Творче об'єднання «На, читай». Спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Мистецтво має зуби». Арсен Звенигора. Щоб я так кашляв. Читає Надія Крапка. Та Петро Гузік. У центрі згустку щільне, жовтувате ядро, схоже на перестиглий фрукт. Напівпрозорі шлейфи слизу виразно відтіняють огидну гнилизну його кольору. Мокротиння застигло на позолоченому багаті рами, ледве чіпляючись за її край. Найбільше Матвія вразили яскраво червоні нитки крові, що оплітали цю масу, наче павутина. Кров була зовсім свіжою, та ще не встигла потемніти. Ти бачиш цей відтінок? Сухий голос Артура пролунав десь збоку. Це не просто колір. Це пік його творчості. Майстер викашляв це за декілька годин до відкриття. Назвав експозиція номер 0. Головний сьогоднішній експонат. Матвій підняв голову та оглянув людей у залі. Галерея була залита нестепно білим світлом. На стінах десятки абсолютно порожніх рам. Відвідувачі снували від стіни до стіни, оглядали експонати, час від часу охали на позір та прикривали рота, виказуючи найвищу міру захоплення. Дехто навпаки завмирав у химерних позах, на колінах або закинувши голову так високо, що в моменті було чути хрускіт хребців. Декілька з присутніх прийшли з затискачами для очей. Артур сказав, що це для того, аби не пропустити жодного моменту з перформансу. Затискачі не дозволяли кліпати. Тому відвідувачі час від часу крапали одне одному зволожувальні краплі для очей. Їхні очні яблука були вже не білі, а яскраво рожеві від судин, які лопнули. Матвію здавалося, що він знаходиться у божевільні. Артур, а де картини? Він нерішуче перепитав у друга. Майстер вже давно нічого не пише. Його хвороба забирає надто багато сил. Ця виставка так і називається «Картини, які він не намалює». Я ж тобі дав програмку. То ти хочеш сказати, майстер просто плює на порожні рами, а ви приходите подивитися? І платите за вхідний квиток вартістю, як моя піврічна оренда квартири? Цить, не кажи такого, ще хтось почує. Пам'ятай, я твій друг і пику бити не буду, але за присутніх снобів не ручаюсь. Та й квиток все одно безплатно тобі від мене дістався. Яка різниця? Ну, ти просто роздивися цей колір. Бачиш? Схоже на рубін. Це найчистіший акт творчості. Виплеснути творіння з себе без жодного пензля. Артур майже впритул наблизився обличчям до картини і раптом лизнув її. Матвія ледь не знудило. Що ти робиш? Та тихо ти. Ніхто нічого не побачив. Він же хворий на туберкульоз. Це може бути останнє, що створив майстер. На моїй старій квартирі у сусіда була така сама колекція експонатів зранку під ліжком. Не порівнюй якогось бомжа з майстром. Та це просто харкач на дереві. Матвій не впізнавав свого товариша. Йому раптом стало задушно в залі. Захотілося об щось опертися, бо, здавалось, він от-от втратить рівновагу, а заразом і свідомість. Позаду щось гупнуло. Звук був важким і коротким, наче на паркет кинули мішок з перегноєм. Це трохи привело до тями. Матвій озирнувся. Невідома жінка в елегантній вечірній сукні лежала на підлозі обличчям донизу. Шия вигнулася у неприродній позі. Натовп оточив її, щоб краще бачити. Однак ніхто не намагався допомогти. Не заважайте! Вигукнув місцевий куратор вчительським голосом. Вона щойно відчула справжній ритм твору. Це і є перцептивний шок.
З-під чола жінки повільно витекла тонка червона цівка крові. Вона була ідеально рівною, наче накреслена під лінійку. Дементори в білих халатах, які до цього стояли нерухомо під стінами, підійшли до тіла. Один із них дістав з кишені кухонну губку та вмочив її в кров. Урочисто, ніби копіюючи невідоме язичницьке таїнство, провів по білому полотну найближчої пустої картини. Ох! Залом прокотився вдих. Це було схоже на колективний оргазм. Вона стала співавтором. Прошепотів Артур з заздрістю. Пощастило. В залі з'явилися ноші. Обм'якле тіло жінки швидко завантажили та винесли у бокові двері. Присутні почали плескати в долоні. Один із чоловіків, який супроводжував співавторку, приймав вітання та компліменти. Ваша дружина дуже красиво втратила свідомість. Дякую, ми репетирували 2 тижні. Шкода, що вона вдарилася головою надто сильно. Так, але падіння чітко підкреслює геометрію мазка її крові на рамі. Вітаю з авторством. І в іншому кутку залу атмосфера була протилежною. Це несправедливо. Протестував чоловік у дорогому італійському смокінгу. Його обличчя почервоніло та перекосилося від злості. Чому вона? Моя кров нічим не гірша. Але це справа не випадку, а долі. Заперечив худий інтелігент в окулярах. В ту ж мить окуляри злетіли на підлогу через удар італійського протестувальника. Огидний хрускіт кісток носоглотки нагадав перелом сухої палиці. Інтелігент упав, затиснувши обличчя, з якого свистала юшка. Італієць же стояв над своєю жертвою. Він розлючено тицяв пальцем у програму виставки та продовжував щось доводити. Ця подія стала ніби сигналом. Приміщення, що досі являлося уособленням собору, перетворилося на скотобійню. Матвій притулився до стіни та дивився, як тендітна дівчина в діамантах вчепилася нігтями в обличчя поважної пані. А жирний Боров приземлився своєю кремезною дупою на обличчя худого юнака. Хтось кричав від болю, інші стогнали від задоволення. Коли охоронці, спритно пересуваючись в утвореному хаосі, підходили до них з губками, щоб зняти пробу крові та нанести на чергове полотно. Ти бачиш? Артур стояв поруч, не ворушився, лише міцно стискав лікоть Матвія. Він не брав участі в бійці, але навіть його очі наливалися кров'ю від бажання приєднатися. Це мистецтво віддачі. Кожен хоче залишити свій пігмент. Матвію, ти розумієш, яка це честь? Це божевілля. Матвій зробив крок у бік, щоб ухилитися від кидка черевиком, натомість наступив на руку жінки, яка завила від болю. Та вони ж повбивають одне одного. Світло в залі різко згасло. Напівморок розрізали лише вузькі, гострі промені, спрямовані на центральний подіум. Бійка миттєво припинилася. Закривавлені з розірваними комірцями та саднами відвідувачі завмерли в тих позах, у яких їх застала темрява. Дехто з борців, все ще важко дихаючи, побожно склали руки на животі. Двері в глибині зали розчинилися з сухим скрипом. Підтримуваний під лікті 2 кураторами, в залі з'явився він. Майстер мав вигляд примари, що переплутала дорогу у свій макабричний світ і замість цвинтаря явилася на люди. Шовковий халат покривав майже невагоме тіло. Тонкі складки шкіри щільно облягали сухий скелет. А особливо на гострих вилицях, де кістки мало не проривалися назовні. Зал затамував подих. Матвій почув чиєсь хрипке дихання і помітив обличчя Артура з маскою екстазу. Майстер самостійно піднявся на сходинку подіуму. Каламутний погляд кілька секунд блукав простором. Старий судомно вдихнув. Мої легені. Прохрипів він. Вони вже не належать мені. Моє тіло не належить мені. Я наповнений мистецтвом. Я і є витвором мистецтва. Він зробив паузу, щоб один із кураторів витер йому рот хустинкою.
Сьогодні я віддаю вам останнє. Я пропоную вам дифузію. Тіло тілу. Хто з вас готовий прийняти мій останній мазок? Майстер повільно розв'язав пояс халата, зробив рух плечима, і той впав додолу, оголюючи синюшне старече тіло. Невеликий статевий орган перебував у стані бойової готовності. Хто бажає мені відсмоктати? Зал вибухнув. Матвій заціпенів. Коли поважні пані почали скидати з себе одяг та демонструвати принади, як вуличні торговки, пропонуючи обрати саме їх. Чоловіки знімали штани та демонстрували сідниці, натякаючи, що готові прийняти майстра взад, аби лише він обрав їх. Ти бачиш? Артур гарячково порпався в застібці штанів. Він хоче нас усіх. Це колективне запліднення генієм. Матвію, роздягайся. Матвій відчув, як сніданок вдруге підкочується до горла. Артур приєднався до натовпу напівголих, все ще закривавлених людей, що на випередки повзли до конаючого старого з проханням обрати саме їх для мінету. Ну нахуй я ліваю. Матвій розвернувся і кинувся до масивних дубових дверей виходу, проте там його перехопили. Куратори у білих смокінгах і латексних рукавичках стояли непорушно, наче колони. В руках одного з них амфора із срібною ложечкою. Ви не можете просто так винести враження. Голос був позбавлений емоцій. Я йду геть, пропустіть. Матвій намагався вхопитися за ручку дверей. Правила виставки вимагають причастя крові майстра. Відвали! Матвій з силою штовхнув куратора в груди. Срібна ложка впала на паркет. На Матвія одразу кинувся інший охоронець. Прямою ногою той влетів Матвію в живіт, вибиваючи повітря. Міцні пальці вчепилися в волосся, закидаючи голову назад. Матвій вгризся у латексну рукавичку. Нападник заверещав. Матвій наосліп ударив ліктем назад. Короткий удар у щелепу. На мить загасив світло в очах. Проте Матвій зумів з всією вагою навалитися на двері і буквально випав на вулицю. Він вже обирав напрямок втечі, але раптом почув за спиною не звуки погоні, а глухий гуркіт засува. Нічне повітря міста здавалося надзвичайно свіжим. Матвій впав на холодний вологий асфальт. Він хрипко закашлявся і сплюнув кров. В харчках щось біліло. Матвій провів язиком по яснах і помітив відсутність зуба. Мистецтво, блядь, має зуби. Прохрипів він рукавом, витираючи обличчя. Ох! З вікон мистецького двору пролунав тваринний стогіт оргазму. Творче об'єднання на читай. Спільно з Фензін підвал. Конкурс «Мистецтво має зуби». Арсен Звенигора. Щоб я так кашляв. Читала Надія. Крапка. Та Петро Гузік.